Що покладеш в кошик, то і буде. Безпекову угоду між Україною та США багато в чому називають історичною. Цей документ зобов'язує американську адміністрацію підтримувати Київ протягом наступних 10 років. Але чому міжнародні експерти закликають ставитись до цієї угоди більш стримано? Безпекова угода України та США зобов'язує Вашингтон продовжувати навчання українських військовослужбовців, розвивати співпрацю у виробництві зброї та військового обладнання і довгострокове фінансування обороноздатності Києва у війні з Росією. Документ буде чинним протягом 10 років. Та що означає це, що тепер Україна під абсолютним захистом США? Аж ніяк, зазначає колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Відповідно до угоди, саме Америка, а не Україна, буде вирішувати, коли і яку допомогу надавати. Тобто ці безпекові гарантії суттєво відрізняються, наприклад, від гарантій, які США надали Ізраїлю. Те, чого там немає, наприклад, порівняно з там аналогом ізраїльським, там теж є меморандуми між Штатами і Ізраїлем. Це принцип, власне, а що і коли має постачатися? Це якісна військова перевага. І це означає, що в будь-який момент часу допомога має бути спрямована на те, щоб Ізраїль мав таку якісну військову перевагу над тим, з ким у нього непрості відносини. Тобто, який параметр має бути в наших угодах? Тобто, те, що робиться зараз, це те, що вони для нас можуть зробити, і робиться тоді, коли вони можуть зробити. А не тоді, коли ми вважаємо, нам потрібно, скільки і, власне, що потрібно. Ба більше, безпекову угоду між Україною та США називають виконавчою. Тобто вона не передбачає ратифікації на офіційному рівні і не обов'язкова для виконання будь-яким майбутнім президентом Америки. До того ж, виконання цієї угоди буде залежати від політичних рішень Конгресу, в якому останнім часом не можуть знайти консенсус щодо українського питання. Для цього потрібно погодити таку концепцію, яка має бути в основі цих угод, назвемо її умовно достатньою чи якісною концепцією стримування. По-перше, політично поки що це не вдається просунути, а по-друге, власне, і самої концепції нема. А що таке достатній рівень стримування для Росії? Ну і плюс, звичайно, ці угоди, вони залишаються в політичній царині, оскільки рішення щодо їх виконання прийматимуться в наших партнерах політично. Тобто, якщо б вони були ратифіковані парламентами, це була б якась така бетонна історія. То для чого США та Україна уклали безпекову угоду? На думку Павла Клімкіна, це найбільш комплексний документ, який Київ підписував з Вашингтоном за час незалежності. І ця угода на перспективу. Вона має відкрити шлях до підписання двосторонніх гарантій безпеки, поки Україна не вступить в НАТО. Ці угоди, які зараз складаються в таке павутіння, фактично, в такий нетворк, вони, по-перше, мають потім розвиватися. Тобто це такий живий організм. По-друге, це ж не виключає в майбутньому угоди чи угод, зокрема зі Штатами, про двосторонні гарантії безпеки, такі як Штати мають з японцями, з корейцями. І там гарантії, які насправді майже нічим не відрізняються від натівських. Ну і третя велика історія – це рух до НАТО. От як на мене, розвиватися потрібно саме в цьому напрямку. Поки ж у Вашингтоні переконані, безпекова угода України зі США стане потужним інструментом для стримування Росії. Цим договором Америка дає чітко зрозуміти Путіну, що допомагатиме Києву стільки, скільки буде потрібно. І це лише початок більш масштабної підтримки, до якої вже долучились 15 країн світу. Кожна з них також уклала з Україною безпекову угоду.